Скарб на кухні полотно флорентійського художника 13 століття Джованні Чимабуя, осміяння Христа, яке випадково знайшли на кухні у пенсіонерки. Таки пустили з молотка за 26,5 мільйонів доларів. Уцінювальна вартість картини становила 6 мільйонів. А її придбав колекціонер із Франції. Він побажав залишитися невідомим протягом багатьох років. Осміяння Христа висіло над плитою на кухні у пані з міста Комп'єнь у Франції. Жінка вважала його звичайною іконою, і картину виявив аукціоніст, який її порадив власниці провести оцінювання полотна у фахівця.